Україна багата на талановитих, творчих, щедрих людей. Саме такі люди прийшли сьогодні до нашої студії. Це подружжя Казаріних Сніжана, Олександр. Дуже рада вас бачити. Вони гравці на укулелі. І сьогодні прийшли до нашої студії дарувати нам настрій усім. Ми будемо сьогодні співати пісні і грати на укулелі, співати пісні українською мовою. Я, до речі, знаю, що у нас багато є талановитих людей, які співають, і Україна наша славиться тим, що ми завжди були співучою нацією. Так. Завжди. Усі співали. Але ж ми співаємо зараз менше. Співаємо, можливо, не ті пісні, які колись наші бабусі, дідусі співали, так? Ну і взагалі ось та культура, вона трошки відходить, кудись відходить, а хочеться співати. Що ви нам сьогодні запропонуєте? І як так сталося, що ви усі пісні, які знаєте, переклали на українську мову? Ну, Юля, ще не всі. Я знаю багато пісень, але деякі я переклав. І перекладаю, ну, улюблені пісні. Ти знаєш, що я побачив? Побачив, що сучасних пісень, які сьогодні на естраді, ну, я не вибачаюся, може, не всі, ну, багато пісень, ну, не подобаються вони мені. Ну, розумієш, чи текст якийсь такий, чи музика не подобається. А співати ж я хочу, і дружина моя хоче, і друзі співають. Тому у мене виникла така ідея перекладати ті пісні, які мені подобаються. І мої. І, ну, так, разом. У мене є улюблені пісні, так, і я хочу переклад. Так, є пісні, які написані і звучать іншими мовами. З яких мов перекладаєте? Ой, ну, загалом з англійської, з фінської, з польської. Нічого собі. Що це ж треба є. Всі знати італійську. Ну, ти знаєш, Google, як кажуть, італійська. Google в помощ. Італійська. Італійська навіть пісні. Теж є. Так. Ти знаєш, і ще, що я ще побачив? Багато пісень, які ми слухали, ну, іноземною мовою, там зміст зовсім не такий, як ми вважали. Ну, наприклад, ти пам'ятаєш пісню Челентано «Соллі»? Солі, та-ла-ла-ла-ла-ла. Mm-hmm. Ти знаєш, що таке солі італійською? На жаль, не знаю. Одні, одинокі. Одинокі. І... А ми думали, так весело, це така класна пісня. Там такий текст, от, що, і не дзвоніть, і не заходьте в гості, бо ми все одно двері не відчинимо, і слухавку не піднімемо. Ну, трошки весело. Ну, така дуже весела пісня. І таких пісень багато. Тому от ми вибрали такі пісні, які... Так от до душі, угу. От, і заспіваємо. Я можу сказати, що все почалося з однієї пісеньки, яку ми почули в будильнику. Знаєш, є такий китайський будильник. На батарейках. На батарейках, який заважає зранку довше поспати. І там замість цього дзе-дзе-дзе-дзе-дзе була пісенька, яку ми спочатку не розуміли, а потім потихеньку розібрали слова, і виявилось, що це дуже відома американська пісня. Діти ж наші кажуть, про що там співається? І довелося перекласти українською мовою. Російський варіант не пішов чомусь. От. І потім пішло-поїхало. Як? З чого почнемо? З неї почнемо. Ну все. Слухаємо. Це я скажу тобі, така пісня, якщо десь ти в Америці або в Англії заспіваєш, ти будеш своя. Треба знати. А називається вона «You are my sunshine». Mm. Ну, ми вже будемо... Вже, так. Да, зразу українською мовою. Ну, з нашим українським смаком це вільний переклад. «You are...» Ой, господі. «Ти моє сонце». «Я твоє сонце». «Ти моє сонце». Ти моя рибка, найкраща рибка в моїм ставку. Ти укулеле, а може скрипка. Тебе кохаю, мерсі, боку. Якось заснув я і тебе милу. Пісні тримав я в своїх руках, та півні дурні мене збудили, така реальність,
що простого жах. Ти моє сонце, ти моя рибка, найкраща рибка в моїм ставку. Ти укулеле, а може скрипка. Тебе кохаю, мерсі, боку. Клас! Супер! От така от. Дуже жартівлива вийшла пісенька, дуже класна. І мені дуже подобається, що такий легкий переклад вийшов. Вона та, яка в... Зміст такий, але ж ти розумієш, укулєлі і ставку, і півні дурні, це вже наше... Це класна, класний підхід, добавочка, дуже така влучна. Сніжана, а от подобається більше вам співати чи більше грати? Що більше? Ні, мені подобається більше грати. І я вибрала саме бас укулеле, бо мені подобаються ці низькі такі... Тембр, так? Низькі там... Вони ж, це яка сопрано, так? Це одна сопрано чи як називається це? Ні, це тенор. Це мій тенор. Це тенор. Сопрано вона менша. Вона маленька, отака. То виходить, ви в парі якраз і один одного доповнюєте. Так. А хто перший? Хто задає тон? Ну, як завжди, жінка. Сніжана спочатку задає тон, а чоловік трошки підлаштовується. Чи як? Ну, ти знаєш, це ж питання з підковирку. Якби я відповів якось інакше, і передача закінчилась, ми пішли б додому, який би в мене був вечір. Та я мовчу, я взагалі нічого не буду. Мені треба не збити з ритму пісню. Мені треба робити так: пум, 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 пум. Я зрозуміла, якщо серйозно, основа така, так, яка лежить в будь-якій комбінації, коли є, наприклад, барабанщик, так, який задає тон, от у нього весь час він однаковий, от так само тут бас, гітара, яка задає тон, так? Вона як основа. Правильно? Вона такий метр дає, знаєш, метр. Тин, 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 тин. І тоді, ти знаєш, у нас для тебе теж є інструмент. О. Це професійне яйце. Супер. Я буду вам допомагати, будемо разом. Можна підспівати вам? А як же? О, ще казав австралійське. Я перекладаю ще дитячі пісні. От мені подобається, тому що, ну, таких гарних українських, сучасних, дитячих пісень, на мій погляд, ну, маловато. Маловато. Чи є такі якісь дуркуваті з перекладом, чи старовинні пісні, які діти вже не розуміють. Вони розуміють там два-три слова, а то питають, що воно таке. От, тому є пісні, що ми перекладаємо. От з австралійської мови. Ти була в Австралії взагалі? Ні. І я не був. Я не була. Але кажуть, от в мене є знайомі, ну і ми там дивилися на Ютубі, є така птичка кукубара. Кукубара, яка сміється людським сміхом. Таким ха-ха-ха-ха. От реально, от передача закінчиться, от набери, подивися, кукубара, я тобі ще напишу. Добре, я так запам'ятала вже, добре, кукубара. І от така весела птичка, от про неї є австралійська народна пісня, а тепер це українська, майже народна. А ти давай, ти розумієш. Так, добре, я ж буду. Кукубара пташка, що сміється, їй кумедним цілий світ здається. Гей, кукубара, гей, насміши дорослих і дітей. Можеш підспівати. Гей, кукубара, гей, насміши дорослих і дітей. Кукубара пташка, що лікує, людям всім здоров'я подарує. Сміх, цей веселий сміх, захистить на світ хвороб усіх. Сміх, цей веселий сміх, захистить на світ хвороб усіх. Ла-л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 а
ла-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 
сміється, хай вам так весело живеться. Кукабара, дзень, сміємося разом цілий день. Дзень, кукабара, дзень, сміємося разом цілий день. Тепер сміємося, як кукабара, так. Ну, я думаю, що діти дуже люблять цю пісню, а я ще знаю, що ви разом з дітками викладаєте їм такий музичний курс, і діти з задоволенням, мабуть, так, оце все слухають. Які пісні ви їм пропонуєте? А от такі от дитячі переклади і взагалі цю про кукубару, а їм подобається кінцівка, коли вони сміються, як кукубар. От сміємося разом цілий день. І кажу, діти, сміємося. І вони так, Це супер. Діти вчать українську мову. Уявляєте, скільки тут позитиву. Вчать українську мову, привчаються до інструментів. Вони свій слух починають витончувати так, як треба. І вони можуть ще підспівувати, можуть підігравати. Вони співають, співають. Ага. Ну, у мене була у цьому році старша група дитяча. Угу. Ми вивчили за рік, там, мабуть, пісень 20. 20 пісень? Так. Нічого собі. Так вони співають нормально. Сніжан, а ваші діти що вчать? Що вони люблять співати? Наші діти вже не співають те, що ми співаємо. Вони підлітки. Так, вони підлітки, вони вже є свій життя. Репертуар. Да. А що вони люблять більше? Але цю «You are my sunshine» вони співають з нами. Ну, так. Да. Ти знаєш, вони люблять такі пісні, що я ми якось в машині включили і вимкнули. Я зрозуміла. Нехай воно, батьки і діти, як то кажуть. Нехай воно буде в них. Окремий світ. Ну що, давайте ще тоді якусь веселу. Що тоді? Веселу, ти знаєш, от мені на розум приходить дитяча пісня ще одна. І це то «You are my sunshine», то всі дорослі знають. А от цю пісню знають і дорослі, і діти. Це такий от гімн в Америці. Ну, ти знаєш, як кажуть, у нас от про кузнечика знають пісню всі, і діти, і дорослі. То це ось про дракончика. Про дракончика? Про дракончика, так. Так. Така із змістом пісня. Ага. Вона трошки сумна. Трошки, так. Да. La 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 la. А ти підспівуй. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Пав дракон чарівний, жив на землі, мешкав біля моря він, в країні Гоналі. Пав дракон чарівний, жив на землі, мешкав біля моря він, в країні Гоналі. Хлопчик Джекі Пейпер дракончика любив, і кожен день в печеру він з ним бавитись ходив. Вітрила підіймали і хлопчик, і дракон. Був Джекі капітаном там, а пав помічником. Пав дракон чарівний, жив на землі, мешкав біля моря він, в країні Гоналі. Пав дракон чарівний, жив на землі, мешкав біля моря він, в країні Гоналі. Сердечно їх вітали царі і королі, як друзі пропливали повз них на кораблі. Ховалися пірати у діжках у пустих, і кидали гармати, як пав гарчав на них. О,
впав дракон чарівний, жив на землі. Мешкав біля моря він в країні Гоналі. Впав дракон чарівний, жив на землі. Мешкав біля моря він в країні Гоналі. Дракони живуть вічно, та хлопчики ростуть. З роками вони інші розваги оберуть. Одної ночі якось, як дощ сумний пішов, то хлопчик Джекі Пейпер до Пафа не прийшов. Сльозу пустив дракончик і більше не гарчав, і дивлячись на дощик за другом сумував. Дракон чарівний жив на землі, мешкав біля моря він в країні Гоналі. Ось так. Ну, я вам скажу, трошки сумна, звичайно, ця пісня, але в ній ціла історія. Прям така от, і слухаєш і розумієш, уявляєш собі того хлопчика, дракончика, як між ними там зав'язувалася дружба, що сталося. Насправді, це супер, це дуже добре. Класно, і, така, знаєте, добра так, пісня, коли, і хочеться завершити наш ефір якраз тим, що побажати усім гарних вихідних, і щоб люди брали до рук укулелі, якщо в них є, просто співали. Просто розповідали собі історії. А в нас більше немає часу. У нас ще є одна така дуже-дуже гарна пісень. То нас залишимо на наступний раз. Дуже дякую вам. Ну що ж, хочеться вам також побажати такого гарного настрою, як у вас сьогодні. Хочеться, щоб він вас завжди був, підтримувати вас укулелі, щоб підтримувало завжди так, гарною своєю музикою, щоб складалися пісні кожного разу. Ну і приходьте до нас у студію, ще послухаємо обов'язково. О, ті пісні, які залишилися у вашому репертуарі, ось така ціла книжка, ось, дивіться, скільки тут різних пісень, які ще можна співати, це все склав пан Олександр, уклав цю книжку, і я думаю, що якісь із цих пісень ми обов'язково заспіваємо у нашому ефірі. Тож, гарних вихідних усім бажаємо, прощаємося вже з вами, зустрінемося в понеділок о 13:30, як завжди у програмі «Фреш». До побачення!